29 червня 2009 року. Нерви тепер уже дорослого 28-річного Джордано Чендлера не витримують, і він робить сенсаційну заяву. 16 років тому він свідомо збрехав усім і звинуватив Майкла Джексона у сексуальних домаганнях. Насправді співак ніколи до нього і пальцем не торкався. А саме зі звинувачень Чендлера почалося переслідування поп-короля як найвідомішого педофіла світу. Тоді, у 93-му, збрехати Джордано підмовив батько, аби отримати матеріальну компенсацію. Тобто подія, яка вплинула на все подальше життя співака, яка навісила на нього штамп збоченця, з якої почалося його падіння у безодню, це вигадка підприємливого батька, який вирішив підзаробити на доброті та наївності Джексона. За чутками, Майкл заплатив сім'ї Чендлера 20 мільйонів відступних. Хоча насправді порахувати, у скільки обійшовся співакові цей скандал, просто неможливо. І навіть тепер, після його смерті і зізнання Чендлера, для багатьох він так і лишився злочинцем. Цей хлопець був збоченцем, він був педофілом, розбещував малолітніх. І коли ми днями і ночами говоримо про нього, то яким чином представляємо нашу країну? Не встигли фанати оплакати поп-короля, як конгресмен від штату Нью-Йорк Пітер Кінг заявив. Мовляв, ну чого це ви за ним нюні розводите? Радіти треба, що на світі одного педофіла менше стало. Що й казати, навіть тепер довкола Майкла скандали множаться, як гриби після дощу. Джексона ще не поховали, а за його гроші вже розпочинається справжня війна. Судові розбирання стосовно спадку співака обіцяють перетворитися на грандіозне шоу. Сьогодні на них претендують троє людей. Мати Майкла, його адвокат і продюсер. Однак це зовсім не означає, що у найближчий час не з'явиться ще кількох десятків охочих привласнити Джексонові статки. Ну а хто не може отримати прямий прибуток від смерті поп-короля, той намагається хоч якось нажитись на ньому. У перегони за часткою слави Майкла вступає навіть католицька церква. Інтернетом ширяться чутки, що папа Римський збирається канонізувати співака. Щоправда, не через вагомий внесок Джексона у музичну культуру, а щоб ще раз показати могутність та великодушність католицької церкви. Головною ж проблемою на шляху до канонізації є віросповідання Майкла. Його сім'я належала до секти свідків Єгови. Однак кілька років тому Джексон прийняв іслам. І тепер Ватиканові доведеться добре попітніти, аби вигадати, як із мусульманина зробити католицького святого. Та скандали переслідують зірку не лише після смерті. Вони були з ним усе життя. Майкл Джексон мав мільйони фанатів. Його знали мільярди людей. Однак він був одним із найсамотніших людей на землі. Хто з його найближчого оточення любив його по-справжньому? Хіба що діти. Усі інші просто намагалися на ньому нажитись, отримати від нього гроші чи просто погрітись у променях його слави. Для цього вони вигадували купу чуток і пліток. Зрештою, усе це потрапляло до преси. І журналісти радо обговорювали усе нові та нові легенди про поп-короля. А обговорювати було що? Цноту він втратив у 31 рік. Джексон пояснював це тим, що йому не дуже щастило із жінками. З дружинами у Майкла теж були не зовсім звичні стосунки. Уперше він одружився у 94-му році на Лізі Марі Преслі, дочці легендарного Елвіса Преслі. Однак стандартним їхній шлюб назвати складно. За словами самої Лізи Марії, ніякого інтиму у неї з Джексоном взагалі не було. Уночі, замість того, щоб дбати про продовження роду, подружжя дивилося мультики. Що й казати, і після 35 років Майкл залишався дитиною. Чим співак уночі займався зі своєю другою дружиною Дебі Роу, невідомо. Однак вона подарувала йому двох дітей – принца Майкла старшого та Періс Майкла –